Зараз от буквально кілька таких новин блискавок, тому що так, атака на Україну відбувається в поточний момент, і як ми вже в останні дні відзначали, майже синхронно із нею відбувається і зустрічна, ну щось, атака можливо, тому що повідомляють, що в окупованому Криму в районі Балаклави та мису Фіолент дуже гучно. Ось так, ну така інформація поки що наявна, а іще